Час кременчуцьких новин на Алтаві. Вітаю. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Коротко про головне. Відбулось позачергове засідання сесії міської ради. У місті відзначили Міжнародний день інвалідів і кременчуцький кремінь яскравою перемогою завершив осінню частину чемпіонату. Далі про це та інше докладніше. Розпочинаємо. Кременчук не стоїть осторонь загальнодержавних подій. Вчора у місті відбувся мітинг. Громадяни засудили дії представників спецпідрозділу «Беркут» на Євромайдані Києва. Сьогодні ж на підтримку мітингуючих відбувся і автопробіг. Колона автомобілів з українською та європейською символікою проїхала центральними вулицями Кременчука та зупинилась навпроти міськвиконкому. Там у цей час свою позицію з приводу суспільно-політичної ситуації, яка склалася в Україні, висловлювали депутати міської ради, зібравшись на позачергове пленарне засідання. З подробицями Ірина Скрипачова. Із 61 за численним складом депутата у сесійній залі 45. Необхідний кворум є. Головуючий міський голова Олег Бабаєв озвучує єдине питання порядку денного – про суспільно-політичну ситуацію в Україні та прийняття відповідної резолюції. В останній, зокрема, цитую, ми закликаємо керівництво нашої країни, лідерів усіх політичних партій, усю прогресивну громадськість до збереження миру і спокою в державі. Ми вимагаємо притягнути до відповідальності усіх причетних до насилля. Ми закликаємо в жодному разі не допустити порушення роботи організації та установ, які відповідають за життєдіяльність міста. Кременчук – за мирну працю, за стабільність, за свободу волевиявлення народу, але в правовому полі, за поступовий, але впевнений рух до євроінтеграції. Кінець цитати. В обговоренні питання взяли участь всі бажаючі, як депутати, так і представники громадськості, керівники промисловості міста. Найбільш радикальними були виступи представників фракції «Батьківщина». Останні запропонували доповнення у проєкт рішення – за 5 пунктами – відставка уряду, імпічмент президенту, припинення політичних репресій, покарання винних у побитті мирних демонстрантів, підготовка документів для вступу в ЄС. Більшістю голосів за доповнення не проголосували, як і за окремий текст резолюції, який присутнім запропонувала фракція «Рідне місто». Далі за текстом цитую, причиною виходу людей на Майдан є не тільки складна економічна ситуація в державі, але й відсутність ефективного та дієвого діалогу між владою та народом. Закликаємо до мирного діалогу із владою без порушення громадської безпеки. Кінець цитати. За перший варіант резолюції проголосували 32 депутата. Резолюцію вирішено направити до адміністрації президента, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України. Підсумковим на пленарному засіданні став виступ міського голови Олега Бабаєва. Ми всі з вами були возмущені, коли розігнали ту мирну демонстрацію, яка мала право знаходитися там і мала право виражати своє мнення. Поэтому я думаю, что в ближайшее время будут приняты все необходимые меры и виновные будут наказаны. Я за то, чтобы работали кременчуцкие предприятия, за то, чтобы платились налоги, за то, чтобы платились высокие зарплаты, за то, чтобы занятость населения нашего была стопроцентной. Так давайте сделаем так, чтобы наши заводы работали, чтобы наши заводы развивались, чтобы увеличился объем производства, чтобы мы каждый период времени радовались новым успехам. На сегодняшний день я считаю, что в нашем городе должно быть спокойствие, должен быть порядок. Если сегодня есть волеизъявление людей, мы его все уважаем. Мы сегодня говорим о том, что наш город должен быть лучшим в Украине. И я эту мысль провожу красной нитью через во всех выступлениях и во всех своих действиях. Я хочу, чтобы прекратилось это безобразие с государственными финансами, когда не исполняется около 30 миллионов наших денег, которые мы положены и не получили их люди. В том числе в этих 30 миллионах сидит и заработная плата тех подрядчиков, тех коммунальных предприятий, которые выполняли ту или иную работу. Я призываю вас всех. Давайте вместе с вами будем толерантны и выдержаны. Давайте с вами будем вместе делать одно общее дело, независимо от наших политических взглядов. А то, что нашему обществу чуждо, мы это с вами вместе все осудили, обсудили, и я думаю, что таких уже явлений быть не может. Лично я убежден в том, что вот этот разгон демонстрантов – это подстава президента. Я считаю, что его просто кто-то подставил. И пусть разберется, примет решение, накажет виновных, успокоит людей, и я думаю, что і далі нам ще йти з вами і робити вместе добрі діла. Участь у пленарному засіданні сесії взяв і керівник Крюківського вагонобудівного заводу Володимир Приходько. Володимир Іванович – нечастий гість сесійних засідань. Тож, користуючись нагодою, наші журналісти поспілкувалися із досвідченим промисловцем. Він висловив свою точку зору на події, що відбуваються у державі. Если сегодня в нашем государстве по существу только месяц назад началась серьезная работа с анализом выявления рисков влияния на экономику Украины, вхождения в Евросоюз,
то скажите мне, пожалуйста, если мы сегодня эту работу, мы месяц поработали и пришли к заключению, что тупик. А что вы думаете, в марте месяце нас пригласили на саммит, через 4 месяца, не полный, что-то изменится? У нас геополитическое положение выгодное. Мы находимся действительно в таком месте, что и Россия к нам неплохо бы вместе к нам тащит. И в конце концов, ну не за красивые глаза Европейский Союз приглашает нас в эту компанию. Он, конечно, ищет прежде всего европейскую выгоду, но не надо обольщаться. Почему вдруг нас так все полюбили в раз? Понимаете, так давайте разберемся тогда с тем, с кем же нам быть сегодня. Может быть, существовать будет две стратегии. Тактическая на несколько лет. Глобальная, может быть, Европейский Союз как выбор, в конце концов, но когда и на каких главных условиях, а может быть, окажемся посередине. 3 грудня відзначається Міжнародний день інвалідів. Сьогодні з цієї нагоди засідання круглого столу провели активісти Кременчуцької організації інвалідів війни, Збройних сил та учасників бойових дій. Впродовж 3 годин говорили, втім не про соціальний аспект та підтримку пільговиків, а про що саме побачите далі. 40-хвилинною доповіддю розпочав зібрання керівник організації Борис Гонза. Щоправда, впродовж виступу про конкретні дії організації у справі підтримки інвалідів присутні так і не почули. Втім, почули особисту думку щодо проведення у місті святкових заходів з нагоди 70-ї річниці визволення Кременчука. Мене не запросили. Мене не запросили. Слабо працювали. Не позапросили. Та невже потрібно кожному жителю на загальноміське свято особисті запрошення надсилати? Чому ж тисячі кременчужан прийшли цього дня на парад вшанувати подвиг героїв Великої Вітчизняної, не чекаючи якихось запрошень? А пан Гонза обурюється, ще й звітів про використання коштів вимагає. Особливо не дають спокою парасолі. Владою на випадок дощу свій час було закуплено більше як 200 зонтиків. Практично кожний у той день, а день зранку вже був дощливий, йшли зі своїм зонтиком. І де ж поділися ці дощові зонти, де воно ділося все, багато з них розійшлись. Квіткова продукція, яка закуплялася для організаційних заходів, де вона ділася, не використана за адресою. Дві металеві сцени, де вони поділися на сьогодні, в смислі, вони теж коштують гроші. Нагадаємо, із 2 мільйонів, доля яких так турбує активістів, витрачених на святкування коштів, більша частина – то спонсорські асигнування. Куди поділись парасолі і квіти, добре видно з відеозапису параду. А трибуни орендувались на час проведення заходу. І, до речі, всі ці питання неодноразово висвітлювались у міських ЗМІ. Чому ж сьогодні впродовж майже 3 годин присутніх зомбували, формуючи хибне уявлення про стан справ у місті? Брудні технології в дії під приводом відзначення Дня інвалідів нав'язувати немічним і старим свою точку зору – це, погодьтесь, не по-людськи. Скажу чесно, навіть журналістам було важко сприймати увесь цей потік непов'язаних, власне, з Днем інвалідів тезисів. Тому впродовж зібрання присутні почали потихеньку залу залишати. А ті, хто дослухав до кінця, поділилися з нами своїми враженнями. Поверхностно так задівали. Желають більше. Желають міста, як сказали, ну, кормушки, вислі, а хоч якийсь кусочок. І ніякого результату. Кричали, хто за свої медалі, хто за свої пости. Ну, і так от і все. Я давно хотіла сорватися та. Все ж таки думаю, а може що-небудь коснеться нас. Значно позитивніше відзначили Міжнародний день інвалідів у будинку дитячої та юнацької творчості. Провели конкурс «Я мрію, я живу». Хлопці та дівчата з обмеженими можливостями через мистецтво відображували свої мрії та бажання. Дитячі фантазії в малюнках бачила наш кореспондент Марина Корнійчук. «Я мрію, я живу» – так називається виставка робіт дітлахів з обмеженими фізичними можливостями. Фантазії в малюнках розмістили холі будинку дитячої та юнацької творчості. Учасники конкурсу презентували творчі роботи та яскраві малюнки. «Я нарисував планету, на якій би хотіла жити. Я хотів би, щоб на всій планеті був мир». За участь в конкурсі хлопців та дівчаток нагородили грамотами та подарунками. А також організатори заходу влаштували дітям та їхнім батькам святковий концерт. «Кожного року управління у справах сім'ї, дітей та молоді оголошує такий конкурс. І на нього подають роботи дітки, які мають певні вади зі здоров'ям, але їхні душі прекрасні і вони готові поділитися теплом своєї душі з оточуючими. І сьогодні ми бачимо прекрасні живі
живописні роботи, прекрасні роботи, виконані в техніках поробок, а також твори, які були представлені на наш конкурс. Всього в нас взяло участь 66 дітей. Учасники творчих колективів із задоволенням виступали для дітей. Відзначають, що публіка дуже привітно зустрічала самодіяльні номери. Виступаючи на цьому концерті, ми хотіли просто показати, що цим дітям внимання уділити, щоб вони чувствовали себе щасливими, нужними в цьому світі і чувствовали такими же звичайними, здоровими людьми, як всі інші. По закінченні концерту приємні сюрпризи не закінчились. З дітворою гралися казкові герої, дарували кульки та солодкі подарунки. І діти, і дорослі відзначають, що час провели весело та радісно. Дуже подобається, особливо, коли танцювали найостанній номер, дівчатки маленькі виступали. Дуже приємне впечатлення від концерту, дуже подобається. Уходимо з хорошим настроєнням. Кременчуцький «Кремінь» минулої суботи зіграв на власному полі останній матч осіннього чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Свистуна обіграли з рахунком 4-2 Новокаховську «Енергію». Але ж ця перемога далася кременчужанам непросто. Ще на початку другого тайму на табло міського стадіону світилися цифри 2-2. Про забиті голи та тренувальні плани «Кременя» на зимовий період – Дмитро Демиденко. Наші земляки були рішуче налаштовані на перемогу. Та після нелогічної поразки у Черкасах кременчужани мали реабілітуватися перед своїми уболівальниками. З перших хвилин двобою підопічні Сергія Свистуна грали першим номером, а вже на 26-й відкрили рахунок. Свій черговий м'яч у складі Кременя забив Єгор Іванов – 1-0. Приємно, що другий гол нашої команди став дебютним для Максима Ільчиша. Цей захисник не так давно захищає кольори кременчужан. І забитий м'яч, безумовно, додасть йому впевненості. Тож почали вдало. Але наприкінці першого тайму примудрилися пропустити. Високий на зріст нападаючий гостей Костянтин Черній у високому стрибку переправив м'яч у ворота Андрія Олійника. Тому через позиційну помилку нашого захисту команди пішли на перерву за рахунку 2-1. Та по-справжньому занервували кременчуцькі вболівальники на початку другого тайму. На 63-й хвилині кращий бомбардир енергії Костянтин Черній знову переграв захист та голкіпера господарів і подарував своїй команді надію. Рахунок зрівнявся. Рівно чверть години знадобилося Кременю, щоб заспокоїти вболівальники та й самих себе. І вкотре допоміг у цьому Сергій Степанчук. Він першим опинився на м'ячі після рикошету і, не вагаючись, пробив поворотом гостей. 3-2. А останню крапку у матчі поставив наш центральний захисник Сергій Логінов. Красива і видовищна перемога кременчужан. 4-2. Ну, я хочу поздравити ребят, болельщиків з окончанням першої частини чемпіонату. На зборах є фронт роботи. Видно, що будемо працювати і старатися радувати наших болельщиків. Зараз Кремінь у відпустці. Зібратися планує 20 січня. До 18 лютого команда працюватиме у Кременчуці, де, за словами головного тренера наших земляків, створені всі належні умови для повноцінної підготовки. Далі, в залежності від фінансування, Кремінь вирушить на збори за кордон чи в Крим. Можливо, під час зимового міжсезоння команда поповниться і новачками. Просматривати будемо футболістів. Сказати, що когось візьмемо, це якщо явно він сильніше нашого футболіста, тоді, звісно, будемо на этого человека обращать внимание. Ну, костяк уже есть, который я вижу. Единственное, что еще больше надо сыгранности, больше... Є час для роботи. На черзі інформація синоптиків Полтавського гідрометцентру. На завтра прогнозується хмарна погода з проясненням. Температура повітря – -1, -2 градуси. На цьому наш випуск завершується. Телефонуйте нам за номером 780818. Зустрінемось завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Дивіться кременчуцькі новини. І всього вам найкращого.